Пані Олена вважає, кожна жінка має піклуватися про своє здоров'я. 20-річчя тому лікарі запідозрили в неї рак молочної залози. Потім захворювання підтвердили. Жінка й понині доводить, життя після раку є. Головне його вчасно діагностувати. Вона у мене давно після родів, як-то одразу врачі обнаружили, сказали, направили, там був онкоцентр на школьну, і там я прийшла перший раз. Лікарі наголошують, ніхто краще за жінку не знає про її здоров'я. Але щоб забезпечитися, треба раз на рік звертатися до профільних спеціалістів. У групу ризику потрапляють жінки від 45 років. Змінення, які вона знаходить, це наличие уплотнений, покраснений, будь-яких виділень, будь-якої змінення форми, вона повинна звернутися до спеціалісту-мамологу. Кожні 30 хвилин в Україні діагностується один рак молочної залози. І кожен час в Україні вмирає одна жінка від цього грозного заболівання. По статистиці, якщо рак молочної залози обнаружується в начальних стадіях, лічення підібрано правильно, то процент ізліченості складає 98%. Це доволі-таки позитивна інформація. У медзакладі повсякчас проводять акції, де розказують про ризики захворювання. Каже, така роз'яснювальна робота допомагає запобігти запущеним формам та вчасно розпочати лікування. Кристина Малікова, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».